В тому саду пісень, і наступна пісня була для всіх жінок, тих, хто сьогодні в цьому залі. Я думаю, що вам сьогодні буде тепло, буде сьогодні справді пісенно і щасливо, тому що сьогоднішнє пісенне свято, яке продовжують справжні ангели кохання. Інакше й не можна, тому що там, де є пісні про кохання, там мають бути і ангели кохання. І цими ангелами добрими кохання є теж дівчата, яких ви вже бачили неодноразово, слухали їхні пісні. І переконаний, що з радістю і з любов'ю знову ж таки зустрінете на цій сцені. А я вже чую в залі оплески шоу-група «Вікторія». Стати ангелом твого кохання.